фрагменти генома зло. В нашій лабораторії дослідження матеріалу проводиться з використанням методу полімеразно-ланцюгової реакції. Ви зараз бачите роботу цього апарату, а перед цим підготовка матеріалу здійснюється в тому боксі, який у нас за спиною. Якщо ми підтверджуємо грип, значить далі хворого ведуть як грипозного. Якщо ми видаємо негативний результат, то матеріали такого хворого поступає до референс-лабораторії Центру громадського здоров'я в Києві. І там знову його досліджують на грип. І якщо вони отримують негативний результат, матеріал далі поступає до референс-лабораторії Європейського бюро ВОЗ. Матеріал для дослідження на грип, за попередньою інформацією, мав поступати до Берліна, остаточна інформація чи остання – це до Лондона.